Свіжий випуск новин вже в ефірі нашого телеканалу. Вітаю всіх, хто зараз з нами. Для вас працюю я, Анастасія Литвин. І сьогодні ми говоритимемо про таке. Чого потребує Сихів? Мешканці району обговорили наболілі для їхнього житлового масиву питання. Передали список проблем до міськради. Сесію складають через Zoom, готуються до ЗНО дистанційно, а на пробне тестування з масками. Як нині змінилась освіта? Змії не лігво у багатоповерхівці. В квартирі львів'янина мешкає близько 100 плазунів. Як до такого хобі чоловіка ставляться дружина і діти? Із новин коронавірусних розпочнемо. Кількість хворих у важкому стані зростає. Станом на ранок на Львівщині підтвердили 1405 випадків інфікування COVID-19. Минулої доби лабораторні центри в місті провели 312 ПЛР-тестів, з яких 45 позитивні. За інформацією обласної адміністрації, зараз в лікарнях області з коронавірусом перебуває 468 хворих, в реанімації 33 пацієнти, з яких 10 підключені до апарату штучної вентиляції легень. Померли ж на Львівщині від цієї недуги 42 особи. Також додам, що в області вже налічуються 292 факти захворювання на коронавірус серед медиків. Найбільше хворих у лікарні швидкої допомоги, а також в обласній клінічній лікарні. Палав підвал багатоповерхівки. Пожежа виникла у будинку на вулиці Полуботка. Коли рятувальники прибули на місце, з підвалу вибивався густий чорний дим. Негаючи часу, вогнеборці включили спеціальні кисневі апарати та вирушили на пошуки місця загоряння. Сильне задимлення та висока температура ускладнювали роботу пожежників. Лише через годину надзвичайникам вдалося повністю загасити полум'я. Боролись з вогнем 18 рятувальників та 4 спецмашини. На щастя, на пожежі ніхто не постраждав. Там тої сторони глазить, Чого потребує Сихів? У житловому масиві відбулася зустріч місцевих голів ОСББ, де вони обговорили наболілі для їхнього району питання. Після години спілкування мешканці склали список проблем, вирішення яких чекають від міськради. Більше про це далі в сюжеті. На зустрічі обговорювали найболючіші питання, які вже не один рік турбують голів ОСББ. Оскільки будинки, за які вони відповідають, побудовані близько 20, а деякі – понад 30 років тому. Це є проблеми зношеності ліфтів, зношеності інженерних мереж водопостачання, водовідведення. Це є проблеми з поточними ремонтами внутрішніх дворів, тобто замощення бруківкою, дощовідведення, ну та інші супутні проблеми. І часто ці проблеми вони не можуть вирішити самотужки. І основною причиною є брак грошей. Тож часто люди звертаються до міських посадовців, однак бажаної підтримки не завжди отримують. Тож голови ОСББ склали список своїх прохань і передали його депутату Львівської міськради Валерію Веремчуку. Він своєю чергою пообіцяв, що ці ідеї та напрацювання мешканців району представить на сесії міськради. І, можливо, їх включать у спеціальну програму. Програма, яку десь напрацьовували в міській раді, вона так називається «Львів завтра». І дуже важливо, щоб вона була не програмою чиновників, не програмою посадовців, щоб вона була програмою львів'ян. Тому от такі зустрічі, які, наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах, вони, як на мене, дуже цінні, щоб почути саме людей. Чи почують посадовці сихівчан, дізнаємося вже після позачергової сесії Львівської міськради, яка відбудеться 28 травня. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів». Допомога медикам. Волонтери передали Львівському обласному протитуберкульозному диспансеру медичні маски для безпечної роботи з пацієнтами, особливо в умовах карантину. Чого ще потребують лікарі та якою бачать львівську медицину завтра? Дізнайтесь в нашому сюжеті. Найбільша проблема у медиків зараз саме з матеріальним забезпеченням. Коштів на нове обладнання, засоби захисту та на інші речі, завдяки яким лікарні можуть нормально функціонувати, часто не вистачає. Але, за словами медиків, на такі проблеми представники влади звертають увагу лише у критичних ситуаціях. Чому це не можна зробити і визначити, які нагальні болючі проблеми є? Проблеми гемодіалізних пацієнтів, проблеми онкологічних, маленьких дітей на онкології. Це прийти на Дністровську подивитися, це просто неможливо, чи в онколікарню. От такі болючі теми, вони мають висвітлюватися, має туди йти допомога постійно. Зокрема, у цьому диспансері зіткнулися з проблемою медреформи. Працівники закладу хвилюються, що наслідок змін їхню установу ліквідують, а більшість працівників залишаться.
залишився без роботи. І під час спілкування з волонтерами та міськими обранцями вони розповіли, що хочуть бути впевненими, що їхні трудові права захищені. Але не менш важливим у такій роботі є і фізичний захист. Тому ми його сьогодні привезли сюди, тобто маски, респіратори і костюми. Що стосується бачення розвитку міста, то ми проговорили в двох словах, це болюче питання транспорт і купа інших таких соціальних і інфраструктурних питань. Домовились на тому, що лікарі окремо складуть списки з їхніми ідеями щодо того, як можна покращити медичне обслуговування у нашому місті. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів». Відновлення авіарейсів зі Львівської Литови. З час 15 червня міжнародний аеропорт Львів може відкрити авіасполучення. Про це розповіла директорка Литовища Тетяна Романовська. З її слів, аеропорт має дотримуватись трьох основних критеріїв роботи і їх поки виконують. Тож сподівається, що в п'ятницю ухвалять рішення, а Львів зможе приймати пасажирські літаки. Разом з тим, з початком роботи в термінал дозволять заходити лише пасажирам і тільки після вимірювання температури. Вони обов'язково повинні будуть бути в масках і дотримання дистанції 1,5 метри. Також в аеропорту встановлять скляні бар'єри на стійках реєстрації на посадку. Є свіжі новини щодо залізничного сполучення. Міністр інфраструктури Владислав Криклій заявив, що залізницю запустять раніше, ніж анонсували. Зокрема, він сказав, що курсування поїздів відновлять раніше, ніж 1 червня, але точної дати міністр не назвав. Однак уточнив, запустять всі типи потягів. Першими поїдуть електрички, потім поїзди далекого сполучення. Залізничні квитки мають з'явитися в продажу в наступні 2 дні. Звісно ж, пасажирам перед посадкою вимірюватимуть температуру, а без маски в вагон впускати не будуть. Селище Рудно хоче приєднатись до Львівської ОТГ. Зараз населений пункт активно розвивається завдяки інвестиціям міста Лева. В що вкладають гроші, які проекти реалізують і головне, яке майбутнє чекає на Рудно його мешканців, розповімо вже за мить. У Рудному до кінця року повинні закінчити будівництво додаткового 4-поверхового корпусу для місцевої 74-ї школи. У ній зараз навчається близько 1000 дітей, але частина з них, а саме 3-4 класи, і досі здобувають знання в другу зміну. Будівництво цієї школи розпочали ще в 2009 році, але насправді було призупинено. У 2018-му було відновлено роботи, і на сьогодні ми бачимо, що воно вже є фактично на 50% завершене. Якщо ми добудуємо цю школу, це дозволить 74-й школі вивезти із другої зміни усіх дітей. Наразі тут укріпили несучі стіни та накрили конструкцію дахом. Ще зробили віконні та дверні прорізи. І наразі оздобили фасад корпусу. Зараз основні роботи проходять всередині будівлі. Вся внутрішня інженерія вже зроблена. Зверніть увагу, що вже стелі оброблені гіпсокартоном, стіни практично вже є поштукатурені. Опалення розведено, вода розведена, електрика розведена, сигналізація розведена. Ще залишилося провести опалення, електрику та каналізацію. На усі роботи з бюджету Львова виділили близько 30 мільйонів гривень. Окрім цього, у Рудно також інвестували близько 15 мільйонів і на реконструкцію водопостачання. За ці кошти у селищі Рудно вже реалізували 2 проекти. Перший – це реконструкція системи водопостачання. Другий – будівництво самопливних напірних каналізаційних колекторів. Залишилося лише звести насосну станцію. Будівництво КНС – це каналізаційна насосна станція, яка буде перекачувати стоки до міста Львова. Вартість робіт після перерахунку кошторису орієнтовно 15 мільйонів гривень. При наявності фінансування ми цю роботу розпочнемо і завершимо протягом року. Зазначимо також, що минулого року тут завершили будівництво інклюзивного ЦНАПу. В нього інвестували майже 10 мільйонів гривень. Практично одночасно з ЦНАПом відкрили і амбулаторію сімейної медицини. З того часу там вже підписали договори з лікарями понад 6 тисяч осіб і провели понад 15 тисяч прийомів. У медзакладі можна пройти обстеження, здати аналізи, отримати медикаментозне лікування, ін'єкції, інгаляції та інше. На це також з бюджету Львова виділили понад 9 мільйонів. І зараз голова Рудненської селищної ради чітко прямує до того, щоб приєднатися до Львівської ОТГ, оскільки бачить в цьому великі перспективи для мешканців селища. Рудно – це спальний район. От коли, знаєте, мешканці також говорять, ви нічого не робите, ви там не хочете робити там і так далі. Ну так, коли у нас бюджет 13 мільйонів гривень,
Ну, маємо розуміти, ну то куди ми підемо? Ми підемо об'єднуватися з яким селом, де ще менше бюджет, чи де бюджет там 15 мільйонів хозна, там чи на 10 навіть більше. Ну це ж просто тримати холодний розум і нормально думати, а політику відкидати на бік, просто господарка все. Міський голова Львова повністю підтримує таке рішення. І щоб мешканці Рудного почувалися частинкою міста Лева, до селища планують покращити транспортне сполучення. Також ми проговорили питання транспортного сполучення. Сюди ходять нормальні, хороші автобуси, низькопідлогові. Але є проблема з дорогою. Проведемо окрему зустріч з обласним ДАБІ, щоб вони на кінець-то видали дозвіл і переможець тендеру приступив до ремонту дороги. Також посадовці мають напрацювати план розвитку села Рудно на наступні 5 років. Давид Берішвілі, Правда тут, Львів. На кшталт рахунків за газ. Платіжки за електрику для населення розділять на постачання і транспортування. Про це розповів голова НКРЕКП Валерій Тарасюк. Відокремлять їх, бо транспортування – це природна монополія, а розподіл – це конкурентний ринок, і ці послуги мають надавати різні компанії, зауважив посадовець. Додам, в уряді обіцяють, що цьогоріч вартість електроенергії для населення не підвищиться. Ціну на світло, до речі, не змінювали з 2017 року. І зараз при споживанні на 100 кВт ми платимо 90 копійок за 1 кВт і гривню 68, якщо використовуємо понад 100 кВт за годину. Сесію складають через Zoom, готуються до ЗНО дистанційно, а на пробне тестування із масками. Карантин дещо змінив освіту та підхід до здобуття знань. Мої колеги зібрали відповіді на запитання, які зараз чи не найбільше турбують школярів, студентів та їхніх батьків. І зараз усе вам розкажуть і пояснять. Навчання, не виходячи з дому, та репетиторство онлайн чи не найбільше за свої семестрові оцінки переживають учні 11 класів. Попереду в них іспити, незалежне оцінювання, вибір майбутнього фаху та вступна кампанія. І в цей непростий період свого життя вони без перебільшень залишились наодинці із величезним багажем знань. Є схвилювання, тому що дистанційне навчання – це зовсім протилежність навчанню в школі, тому що ти по-іншому засвоюєш матеріал, зовсім гірше, мені здається. Власними силами Ростислав готується до незалежного оцінювання – спершу пробного, а потім і обов'язкового. А ще дуже засмучений, що прощання зі школою буде дещо іншим. Готуюсь до історії, виділяю так годинку-дві часу. Роблю тести, пишу минулі роки ЗНО, 18-19. Також займаюся з репетитором додатково 2-3 дні. Нам сказали, що в нас взагалі буде випускний, ну, як останній дзвоник в Зумі, що ми будемо всі просто доєднаються і ми будемо так спілкуємося з директором. Навчальний рік завершує дистанційно. Заповнення шкільних журналів відбувається за графіком. До 15 червня школярі зможуть забрати свої табелі, а от учні 11 класу спершу складуть ЗНО і тоді вже зможуть йти за документами. Ми рекомендували, наприклад, дев'ятикласникам, їм потрібен документ про освіту, тому буде складений графік у кожній школі. Відповідно до цього графіку вони власноруч зможуть забрати ці документи. Що стосується, наприклад, учнів перших, восьмих і десятих класів, такий документ їм буде надісланий електронною поштою. У подібній ситуації і студенти, іспити, заліки та навіть захист курсових чи дипломних робіт онлайн. 15 та 17 червня відбудеться пробне ЗНО. Запрошення учні почнуть отримувати вже з 1 червня. Знайти їх зможуть на сайті регіонального центру оцінювання якості освіти. У пункти пробного тестування кожен учасник повинен мати паспорт, запрошення, ручки і маски. Вхід в пункти пробного тестування будуть у масках. Про результати своєї роботи школярі зможуть дізнатися вже через 3 дні. Якщо вам раптом не вдасться у день пробного тестування перевірити свої знання, то так само матимете 3 дні для того, щоб забрати свій примірник із тестовим зошитом та інформаційним бюлетенем. Основна сесія ЗНО стартує 25 червня. Усі, хто зареєструвалися, уже отримали відповідні сертифікати. А вже з 4 червня на інформаційних сторінках абітурієнтів з'являться запрошення-перепустки. Їх разом із сертифікатами, паспортом, ручками та масками треба обов'язково взяти з собою у день тестування. Чому я акцентую увагу на цьому сертифікаті? Тому що ми маємо у себе у Львівському регіональному центрі, ну, повірте, кілька ящиків сертифікатів, які повернулися із пошти як незабрані.
бо ми відсилаємо рекомендованим листом, а люди, певно, думають, що їм додому принесуть. Якщо ви свій сертифікат таки втратили, то вам потрібно буде виробити дублікат. На сайті Львівського регіонального центру є закладка «Дублікати сертифікатів». Ми виготовляємо і надсилаємо поштою, там все є заява, які потрібні документи. Тому що, ще раз акцентую увагу, без сертифікату оригіналу ніхто у пункт тестування не буде. До 9 червня триває реєстрація на додаткову сесію ЗНО. Відбуватиметься цей зріз знань з 24 липня до 10 серпня. І до 14 серпня вже оприлюднять результати. Стрибнути у останній вагон, тобто зареєструватися на тестування, зможуть ті, хто з вагомих причин не зміг цього зробити впродовж лютого-березня. Це такого ніколи не було. Ті, хто через карантин не змогли зареєструватися у визначені терміни реєстрації. Тобто всі ті, хто чомусь не зареєструвалися, то мають можливість зараз зареєструватися на участь в зовнішньому незалежному оцінюванні на додаткову сесію. До 5 червня на базі вишів триває прийом документів на вступ у магістратуру. Далі ці папери перевірятимуть, щоб зробити екзаменаційний листок, який потрібно буде взяти з собою на єдиний вступний іспит з іноземних мов. Відбудеться тестування 1 липня. Відбуватиметься незалежне тестування з урахуванням усіх карантинних обмежень. Обов'язковим буде температурний скринінг, а також буде можливість обробити руки антисептиком. За сприятливої погоди вікна будуть відчиненими. Пунктами тестування у нас підібрані великі гарні приміщення і пробного в тому числі, великі аудиторії. І в кожній аудиторії буде 15 осіб. Відстань між учнями 1,20 м по горизонталі, по вертикалі. Кімнати будуть провітрені. Відзначиться карантинні обмеження і на вступній кампанії. По-перше, вона цього року змістилася майже на місяць. Тепер прийом документів запланований із 12-13 серпня. Зарахування бюджетної форми навчання триватиме до середини вересня, а на комерційній основі – ще пізніше. З цього року всі вступники, які будуть вступати в магістратуру, теж будуть подавати документи онлайн. Це планувалося ще до карантинних заходів, ну а зараз ми бачимо, що це була хороша ідея і це правильно. Тому вони подають документи електронно. Є певний перелік категорій осіб, які будуть подавати документи паперово. Ну, але це є невелике коло людей, відповідно, вони будуть приходити до приймальної комісії, там ми будемо з ними працювати. Якою буде ситуація з 1 вересня, освітяни поки що бояться прогнозувати, тому готуються до впровадження змішаного режиму навчання. Ми акцентували увагу на тому, що для кожної школи протягом літа ми готуємо тренерів, які будуть допомагати вчителям у використанні технологій дистанційного навчання. Карантин змінив підхід до здобуття знань та впровадив свої організаційні моменти як для школярів, так і студентів. Як ця ситуація змінюватиметься, зважаючи на епідеміологічний стан, інформуватимемо вас згодом. Валерія Паненко, Володимир Студенний, «Правда тут», Львів. Надбавки за роботу під час карантину у Мінсоцполітики розповіли, хто їх отримає. Отже, 100% доплат можуть одержати працівники, які надають соціальні послуги, а саме соціальні педагоги, фахівці соціальної роботи чи допомоги вдома, соцпрацівники, фахівці з фізичної реабілітації, а також психологи. Для цього керівник закладу має сформувати перелік працівників, які мають отримати надбавки. Доплати здійснюються коштом місцевих бюджетів. Одержати їх можна протягом карантину та впродовж 30 днів із дня його скасування. Подейкують, що змія – одна з найнебезпечніших тварин. Однак львів'янин Ігор Ковалюк вважає інакше. Підтверджує це на власному досвіді. В його квартирі оселилось близько 100 повзучих улюбленців, які чудово співмешкують з його родиною та іншими тваринками. Родина Ковалюків мешкає у багатоповерхівці у спальному районі Львова. Спочатку сусіди ставилися до захоплення Ігоря з пересторогою. Але переконавшись, що його повзучі улюбленці безпечні не лише для господарів, але й для дружини та дітей, заспокоїлись. Виявилося, що пригріти змію біля грудей цілком реально. Тримаю я вже десь років 13 змій. Колись завів одну змію, і потім другу, третю, і так зараз в мене, знаєте, біля 100 змій. То сама безпроблемна тварина для квартири. Вона їсть раз в тиждень, раз в місяць, в залежності від розміру. І немає запаху, не алергії. У мене колись була алергія, я вже багато тварин вдома перетримав. Але змії оказалися самі простіші в тому.
Господар плазунів зізнається, прикипів до них душею у дитинстві. Ловив і носив до школи вужиків, аби лякати вчителів. Часто бачив сон, у якому його кусали змії. Саме тоді й зважився на екстремальну покупку. Дружині спочатку захоплення чоловіка було не до вподоби, але згодом все ж звикла. А їхній трирічний син Артемко виріс у компанії плазунів, тож вони для нього немов живі іграшки. Для змій виділили окрему кімнату. Великі живуть у тераріумах, новонароджені у пластмасових контейнерах для їжі. Дехто перекочував до дитячої кімнати. А ще декілька змій криються біля батарей у вбиральні. Зараз у плазунів період розмноження. Вони відкладають яйця, з яких вилуплюються малята. Новонароджених охоче купують інші любителі змій. Ціни коливаються від 700 до 1500 гривень. Зазвичай таким домашнім улюбленцям надають перевагу підлітки. На одну змію треба 15 хвилин на тиждень. Тому, я думаю, кожна людина собі може завести. І для дітей вони є безпечні, там думають, що вона там дитину задусить, це, то все є брехня, то все люди такі повір'я всякі. У трикімнатному помешканні змії чудово співіснують не лише з господарями, але й з чотирма павуками-птахоїдами, равликами-ахатинами, білочкою і песиком Софі, яка привела на світ чотирьох цуценят. Пухнасті малята намагалися відбирати у плазунів їжу, але зрозуміли, що це небезпечно. Та й зміїні смаколики їм не до вподоби. Господар відловлює для них ящірок, а також вирощує мишей. До слова, Ігор працює експедитором, тож догляд за рептиліями для нього – хобі, яке допомагає відволіктися від щоденної рутини. За коліжанку заплатив, а сам ідеш безкоштовно. У Львові організовують акцію для своїх. Триватиме вона лише один день. Продовж 30 травня. В суботу пара зможе відвідати міський музей, долучитись до екскурсії та випити кави і оплатити вартість лише за одну людину. Для участі необхідно пройти три кроки. Перша екскурсія. Серед варіантів 65 авторських мандрівок Львовом, які здивують навіть корінних львів'ян. Крок 2. Прогулянка музеєм під відкритим небом. І третій крок – кав'ярня. Після насиченого культурного дня учасникам пропонують посидіти на літньому майданчику в запропонованих кафе і посмакувати справжню львівську каву. Щоб придбати напій за акцію, необхідно показати баристі опубліковане в соцмережах фото з попередніх локацій з хештегом «Для своїх». Перелік усіх екскурсій, музеїв та кав'ярень можна знайти на сайті «Львів Тревел». На цьому ми завершуємо наш випуск. Дякую вам за довіру і те, що залишаєтесь з нами. Гарного настрою і хорошого вечора.